автомобільний мост Прас-Ракосош був побудований у 1982 році. Тоді ніхто навіть уявити не мог, що Прас 35 років збудування створить стільки проблем. Коли все пойде, як планується, то до кінця року мост усе ж таки розберуть. Залишаться тільки опорні палі. А проча підрихтовки до монтажу старого моста почалася розпрацовка проєктної документації на нове збудування. Його узведуть крыху вверх по теченні, причому роботи повинні початися вже сьогодні. Що тільки закритого моста, то зараз розглядаються варіанти його зносу. Поки вопрос не решен, як його все-таки или взрывать, или как-то обрушать. Проблема в чому? Що рядом з цим мостом знаходиться дуже багато дачних поселків, і проходять основні газопровод «Дружба» і нефтепровод. Кошт робот по демонтажі старого моста і будівництва нового оцінюється у 60 мільйонів рублів. Приблизно половина цієї суми зараз видаткована з резервового фонду президента. Активні роботи розгорнуться після вибору підрядчика, поки ж дорожники власними силами почали демонтаж металічних конструкцій. Разом з тим повністю рух транспорту на автомагістралі коло моста не спинився. Не глядячи на наявність відповідних дорожніх знаків, частка водителів рухається по звиклому маршруті. Знак стоит, въезд запрещен, а куда он запрещен, непонятно. Ну как бы сейчас через Гомель возвращаться надо, я так понимаю, да? Стоял один кирпич, так, ну как-то я не обратил внимания, смотрю, машины как бы едут, как ехали. Ну я следом поехал, заправился на заправке, сюда приезжаю, закрыто. Негледзячи на тое, што рух праз мост для грузавога транспарту быў закрыты яшчэ раней, частка велікагрузных машын сюды таксама прыязджае. Пры гэтым вадзіцелі, якія карыстаюцца гэтым маршрутам упершыню, спрабуюць аб'ехаць мост па прасёлачнай дарозе, якая знаходзіцца побач, і часам трапляюць у няпростую сітуацыю. Вадзіцель Міхаіл Жамканчан з Грузіі правёў у машыне ўсю мінулую ноч, бо 20-тонная фура не здолела самастойна выехаць з пясчанай глебы. Какой-то знак, ну это для центральной трассы это не хватает. Ну, честно говорю, вот я просто-напросто, я не вчера за руль сел, но я вот не заметил этот знак. А вот здесь, прямо перед этим, стоит знак объезды, и вправо дорога идет. Я думал, вот это и есть объезд. І за це я сюди заїхав, то б я взагалі сюди не думав би заїжджати. У сувязі з закриттям моста каля вёскі Бабовичі і, як слідство, значним павелічэннем транспортного потоку праз Гомель, дорожники перегледзілі плани по ремонті моста у 5-м мікрорайоні города. Зараз тут працують тільки дві полоси, що заморожує рух, особливо у години пік. На наступному тижні на закритих полосах покладуть асфальтобетон, після чого у максимально теплі терміни адремонтують остатню частку дороги. Олег Сінтюров, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія Гомель.